Шановні гості та любителі футболу, до вашої уваги другий тайм гри команди «Маяк», «Сарни» та «Сокіл» Радивилів на першій Сєвєрнинській області серед команд першої ліги. А тут дозвольте вам нагадати склади команд. Команда гостей «Сокіл» Радивилів. Під номером 1 грає на полі Коліжанка Бастин. Номер 14 – Байцер Володимир. Номер 18 – Музика Олександр. Номер 8 – Чоловічок Андрій. Номер 77 – Гоценюк Олександр. Номер 11 – Бернацький Руслан. Номер 15 – Чорбай Микола. Номер 2 – Перетятко Олександр. Номер 99 – Довгий Василь. Номер 9 – Пилипака Василь. Номер 3 – Поліпарчук Леонід. Головний захисник перебуває у команді гостей «Сокіл» Радивилів. Під номером 5 – Зеленюк Вадим. Номер 17 – Богуславський Сергій. Номер 7 – Новосад Тарас. Номер 6 – Роценюк Богдан. Керівник команди – Коленчук Микола. Тренер команди – Колідобра Василь та Тацій Микола. Двояка, третя і друга. До вашої уваги склад команди гостей сьогоднішньої гри – це «Маяк» Сарни. Отож, під номером 1 на полі виступає Симонович Олександр. Номер 23 – Воротиляк Сергій. Номер 21 – Василець Михайло. Номер 2 – Українець Артем. Номер 88 – Токов Андрій. Номер 22 – Жданюк Олександр. Номер 7 – Алімов Ігор. Автор першого голу у першому таймі. Номер 8 – Примак Анатолій. Номер 17 – Сергійчук Ігор. Номер 25 – Осипюк Андрій. Номер 11 – Бришко Олексій. На лаві запасних у команді «Маяк» перебуває під номером 9 – Примак Сергій. Номер 90 – Драганчук Тарас. Номер 10 – Жданюк Сергій. Номер 4 – Вацинченко Костянтин. Номер 20 – Боричук Анатолій. Номер 15 – Рудика Володимир. Номер 3 – Марченко Олександр. Тренер команди – Леснік Анатолій. Спортивний директор – Кривака Микола. Президент команди – Пістоль Василь. Сьогоднішню гру обслуговують арбітри матчу. Головний арбітр – Ганіченко Олександр, місто Рівне. Асистент арбітра – Колмір Олександр, місто Рівне. Асистента арбітра – Ганіченко Андрій, місто Рівне. І четвертий арбітр – Дзюбак Павло, місто Березне. За проволоку, як за проволоку держиться. Вася, держиться за проволоку. Тому!
Шановні вболівальники та любителі футболу, сьогодні відбувся 13-й тур Сарненського району з футболу серед команд першої ліги. До вашої уваги результати ігор. Отож, Полісся Карпилівка, темп Корос 0-4. Горин Степань, Горин Тутовичі 2-1. Полострільськ, Граніт Клесів 3-2. Маяк Зносичі, Чайка Костянтинівка 1-1. Ігри Колос Кричильськ, Спартак Люхчата, Олімп Сарни, КВК 46, села Катеринівка відбудуться 28 серпня. Ігри серед команд другої ліги Сарненського району з футболу. До вашої уваги результати ігор. Арсенал Селище, фаворит Сарни 1-2. Промінь Вири, Метеор Сарни 2-0. Сокіл Немовичі, Случ Чудель 6-0. Нива Верче, Случ Тинни. Гра відбудеться 28 серпня. Дивися, штрафної вибігає з печо. Боковий. Я тобі роботи.
гарно. Придавили. Гарно робили. Думав після того року. Ну, вони тут там где-то попали, там в аварію, где-то. На 45 минут кожен нас. На 11-й хвилині другого тайму гол у ворота команди Радивилів. Сокіл провів гравець команди Маяк Сарни під номером 17 Сергій Чуб Ігор. Ну,
Заміна в складі команди Сокіла Радивилів. Опа! Замість гравця під номером 15 Чорнобая Миколи на полі з'являється Феленюк Вадим, гравець під номером 5. Футбольного клубу «Маяк». Замість Брижа Олексія Шогро під номером 11 на полі з'являється гравець під номером 20 Борейчук Анатолій. Блять,
Це то, що ти карточки залиєш. Скільки разів ззаду можна бити? Ти їм карточки залиєш. Давай вже жовтий, що ти не шпатнагло. 99 вже давно заробив. Та що? О, бачиш, ти зараз бачиш, тайство! Бачу, там сидить, дивіться. Крім за нею. О, правильно. Грять!
Как пропадал. Треба номера ставити. Заміна в складі команди футбольного клубу «Маяк». Замість Даніка Олександра, що грає номером 22, на полі з'являється гравець під номером 10 – Жданюк Сергій. Yeah.
на складі футбольного клубу «Маяк». На полі з'являється замість Токова Андрій, який грав під номером 88, гравець під номером 9, Примак Сергій. Заміна в складі футбольного клубу «Маяк». На полі замість Васильця Михайла, що грав під номером 21, з'являється гравець під номером 3 – Марченко Олександр. Oh, sure.
Заміна в складі футбольного клубу «Маяк». На полі замість Алімова Ігоря, що грав під номером 7, автора першого голу, з'являється Драганчук Тарас, номер 90. Заміна в складі футбольного клубу «Маяк». Замість Сергійчука Ігоря, який грав під номером 16, на полі з'являється Рудика Володимир, номер 5 номер. Стадион.
Команди «Маяк» провів гравець команди «Сокіл Радивилів» під номером 99 Довгаль Василь. Його треба було виграти красну карту. Хорош, давай, давай, давай! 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 Давай, основного часу другого тайму головний арбітр матчу Ганіченко Олександр додав 4 хвилини. Ай,
Дай бояться.